Замість сцени сквер, замість зйомок, неформальне спілкування і заклики до підтримки Збройних сил України. Український актор Михайло Жонін приїхав до Миколаєва, аби провести благодійний ярмарок. Чоловік розповідає, 24 лютого 2022 року для нього стало переломним. Оскільки не взяли в тероборону, каже, почав волонтерити. Там людям похилого віку там допомагали, там продукти, там оце. Це з осені ми конкретно вже допомагаємо військовим, які на передку. Це мої друзі всі, це однодумці, ми одне одного знайшли, отак зорганізувалися і все. Кожен охочий мав змогу придбати сувеніри та мерч, розроблений командою волонтерів, а також за донат сфотографуватися та поспілкуватися з актором. Всі серіали його дивимося. Пес, Роксолану дублював голос. Много дуже знаємо серіалів його. Фотографії взяли, зараз ще син приїде, вся сім'я. Всі будемо фотографуватися. Дуже шикарний, дуже класний, я його обожаю. Люблю. Це наша ізюмінка. Купила я цепочку, фотокартку. Це? Оля і Катя. На даний момент у нас збір іде на 3-ю окрему штурмову бригаду. Зараз ми збираємо в нас запит на автомобіль, ноутбуки, батарейки до мавіків. Ну, список просто він, наче закриваємо, але він продовжується. Ярмаркуємо ми переважно у вихідні. За понад 50 організованих ярмарків у різних містах України вдалося зібрати більше 2 мільйонів гривень на потреби ЗСУ, говорить Яна Артеменко. Наступного тижня планують організувати кілька подібних заходів на Вінниччині. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.